Сьогодні у Полтаві відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозабезпечення, будівництва, транспорту та зв'язку. Депутати облради розглянули питання про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послуги з постачання теплової енергії і постачання гарячої води, що надаються полтавським обласним комунальним підприємствам теплового господарства «Полтава Теплоенерго». Полтавська обласна рада готується підняти тарифи на тепло для населення Полтави на 59%. Саме такі розрахунки подав сьогодні на засіданні постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства генеральний директор «Полтава Теплоенерго» Олександр Олексенко. Рішення було, на мій погляд, для того, щоб зняти з себе відповідальність, тому що на протязі останніх трьох років Національна комісія жодного разу не переглянула тариф жодному підприємству теплопостачання. Більш того, на момент встановлення в 2018-му, на кінець 2018 року, ці тарифи були прийняті економічно необґрунтовано. Ми розуміємо, що за три роки ця економічна необґрунтованість досягла катастрофічних масштабів, і тому Національна комісія, так би мовити, догосподарювавшись, передала все це на місцеві рівні постачання. Присутній на комісії голова облради Олександр Біленький не став заперечувати. Хоча минулого тижня у Києві відбувся конгрес місцевих та регіональних влад за участю президента України Володимира Зеленського, де було підписано меморандум про неприпустимість підвищення тарифів для населення. Однак у Полтавській облраді рішення, погоджені з президентом, проігнорували. Запитати Олександра Юрійовича, як у голови обласної ради, яка є засновником цього комунального підприємства. Ви взагалі за прийняття рішення по підвищенню тарифів для КП «Полтава Теплоенерго» чи ні? Як ви вважаєте, ваша думка особиста? Значить, моя думка така, що якщо держава переклала свою відповідальність на місцеві бюджети, вона повинна цю відповідальність розділити. Тобто компенсувати із державного бюджету ті видатки, аби люди, саме на яких ссилається держава, не отримали підвищення тарифів. А от у Кременчуці навпаки. Міський голова Віталій Малецький взяв на себе відповідальність. Та вже у п'ятницю 1 жовтня на засіданні виконкому було ухвалено рішення, аби залишити тарифи на тепло на рівні опалювального сезону минулого року. Тобто підняття цін на тепло жодному кременчужанину не загрожує. В минулу п'ятницю 1 жовтня, якраз після того, як і ви, Олександр Юрійович, разом з губернатором були 30-го числа, да, наприкінці місяця, на зустрічі, де президент чітко поставив задачу щодо непідняття і залишення на рівні минулого опалювального періоду тарифів для, на тепло для категорії населення. І місто Кременчук вже в п'ятницю прийняв таке рішення. Тобто всі тарифи у місті Кременчуці залишаються на рівні минулого опалювального періоду, на рівні, щонайменше, на рівні населення. У той же час у Полтавській облраді вирішили зібратися знову на комісії, щоб розглянути можливість дещо зменшити відсоток підвищення тарифів на теплозабезпечення у Полтаві. Марія Бердаєва, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.